Життя триває, люди закохуються, створюють сім'ї. Особливо приємно, коли Тернопіль стає рідним для жителів Східної України. Інна та Артур приїхали до Тернополя від Рячення. Відпрацювали, сподобалося. 4 роки в Тернополі. Вони не лише закохалися, одружилися, а й дітей в нашому місті роститимуть. Ми приїхали сюди по роботі, і одразу я, потім моя зараз вже дружина. І ось вже як 4 роки знаходимося в Тернополі. Нам дуже подобається це місце, і ми, здається, мені так затримаємося тут надовго. Так. Місто дуже гарне, скажу, люди позитивні, тому ми плануємо тут жити надалі, народити тут дітей, тому і навіть сім'ю сюди запрошуємо свою приїжджати. Що ж, наша творча група, канал обласного державного телебачення, вітає вас з весіллям, бажаємо вам многі благі літа і кохання. Дякую.